Друзі, усім привіт! 27 серпня 1856 року народився письменник, публіцист, перекладач і громадський діяч Іван Франко. Що ми знаємо про нього? Що його називають українським каменярем, що він написав Захара Беркута, а його вічного революціонера цитують люди у всьому світі. Але цих фактів недостатньо, тому давайте розбиратися. Іван Якович народився 27 серпня 1856 року в Львівській області в родині заможного сільського коваля. У 1865 році, коли Івану було 9, батько помер. Мати одружилася удруге, утім, сама віддала Богу душу, що означає «померла», в 1872 році. Попри те, що ріс молодий Франко сиротою, він ще у 1864-му почав здобувати ґрунтовну освіту. Навчаючись у Дрогобицькій гімназії, Франко виявляв феноменальні розумові здібності. Міг дослівно цитувати годинну лекцію учителя, знав на пам'ять усього Кобзаря, багато читав і займався перекладами творів античних авторів. Тоді ж почав комплектувати власну бібліотеку, яка налічувала майже 500 книжок українською та іншими мовами. Усього його бібліотека налічувала 12 тисяч примірників. За радикально зорієнтовані світоглядні позиції у липні 1877 року був вперше заарештований. Після 7-місячного судового процесу Франка засудили ще на 6 тижнів ув'язнення. Попри короткий термін покарання, його наслідки для Франка були жахливими. По-перше, людина з судимістю не могла стати вчителем, тож мета навчання в університеті стала неясною. По-друге, перебуваючи в ув'язненні, Франко сильно застудився. Пізніше ця хвороба перейшла в хронічну форму та переслідувала його протягом усього життя. По-третє, священник Михайло Рошкевич, батько Ольги Рошкевич, нареченої Франка, відмовив Івану у сватанні та заборонив дочці бачитися і листуватися зі злочинцем. Загалом Іван Франко був заарештований 4 рази і кілька разів ув'язнений. Франко – автор близько 6 тисяч творів, серед яких 10 поетичних збірок, 1 збірка поем, 10 творів великої прози і близько 100 малої. Понад 3000 публіцистичних статей. Найвідомішими творами є Захар Беркут – історична повість про боротьбу давніх карпатських общин проти нашестя монголів. Лис Микита – найвідоміша казка Франка про життя лісових звірів. Украдене щастя – трагічна притча про те, що на чужому нещасті свого щастя не збудуєш.
Так само, як не можна зло подолати злом. Перехресні стежки. Шедевр світової літератури, повість про складні відносини народу та інтелігенції Західної України. Поема «Мойсей» – філософський твір про взаємини вождя і народу у процесі пошуку землі обітованої. Поема про майбутнє української нації. Попри серйозність як літератора, Франко дуже полюбляв ганяти на велосипеді, збирати гриби та ходити на рибалку. Вудкою письменник не користувався, бо полюбляв сітки, які плів власноруч. Ба більше, рибу він міг ловити навіть голими руками. Ще Франко відомий своєю любов'ю до вишиванки, яку вдягав і в будні, і на свята, тим самим ставши зачинателем нової моди. Адже поєднав сорочку з українським орнаментом і з класичними костюмами. За іронією долі, Франко, який так любив носити вишиванки, впродовж усього життя похований був у чужій сорочці. Адже в той момент під рукою не знайшлося ні однієї порядної. У 1915 році здоров'я письменника різко погіршало. Весною 1916 року хворий письменник переїхав до свого будинку у Львові. Тут він склав заповіт, в якому всю свою рукописну спадщину і бібліотеку просив передати науковому товариству. 28 травня 1916 року Іван Якович Франко закрив навіки свої світлі, стомлені очі. Труна з тілом Франка була тимчасово поставлена в орендованому склепі. Лише через 10 років, 1926 року, останки Франко були перенесені на вічний спочинок у могилу на Личаківському кладовищі. На могилі письменника був споруджений пам'ятник, висічену на камені фігуру робітника-каменяра, що символізує його ідейну близькість до робітників і селян. Крім того, це прямий відгук до однієї з найвідоміших його поем «Каменяри», яка стала символом боротьби за свободу і прогрес. У цій поемі Франко порівнює себе і однодумців із каменярами, які пробивають шлях до нового, справедливого суспільства. Вона насичена образами важкої праці, самопожертви та віри в майбутнє. Каменярі у Франка – це борці, які, незважаючи на труднощі, не зупиняються у своїй боротьбі за краще життя. Чого являєшся мені у сні? Чого звертаєш ти до мене чудові очі ті ясні? Сумні, немов криниці дно студене. Чому уста твої німі? Який докір, яке страждання, яке несповнене бажання на них, мов зарево червоне, займається і знову тоне у тьмі.
Концепція національної ідеї Івана Франка ґрунтувалася на визнанні нації як неповторного і самосвідомого суб'єкту історичного процесу, як явища духовного, цілісного і єдиного. Ось така історія. Пишіть, які ще вірші Івана Франка ви знаєте, які з них ваші найулюбленіші. Можливо, ви знаєте якісь цікаві історії про нього. Я завжди з задоволенням чекаю і читаю ваші коментарі. Поширюйте це відео серед ваших знайомих, які вчать українську мову і потребують в прослуховуванні мови. Я намагаюсь чітко доносити до вас кожне слово, підбираю якісь, знаєте, цікаві, важкі формулювання. Тож, якщо вам подобається, ставте вподобайку, підписуйтесь, якщо досі не підписані. І до зустрічі!